Добрий день, шановні глядачі і глядачки телеканалу «Вітер». Ми продовжуємо наш інформаційний марафон, котрий почали в перші дні війни. Ми запрошуємо сюди у студію представників, представниць влади, бізнесу, громадськості, волонтерів, які розповідають про те, як Кіровоградщина, як Кропивницький і Україна загалом переживають військові дії, вторгнення Росії на територію України. І сьогодні ми будемо говорити з пані Оленою Коряк, яка є однією з співзасновниць, координаторок спільноти волонтерів «Годуємо патріотів». Добрий день. Доброго дня. Пані Олена, я знаю, а наші глядачі ні, що історія вашої спільноти почалася ще 8 років тому. От розкажіть, як все починалось тоді. Це був 14-й рік, кінець 14-го. Я випадково по телебаченню почула відносно того, що в Дніпрі є така кулінарна сотня, яка готує супи і борщі. І, відповідно, було вирішено створити і тут, у нас у місті, тоді ще Кіровограді. Виявилося, що моїх однодумців таких дуже багато. І на протязі 14-16 років ми постійно кожної суботи чи неділі збиралися і фасували насушені супи борщі. Загалом, коли ми порахували, скільки порцій хлопці з'їли на той час з цих сухих пайків, то це, мабуть, близько 100 тисяч. То, що не менше, це точно. Потім, коли в 16-му році вже така потреба зникла, я перестала координувати цю сотню. Передали обладнання іншим людям, які просто вже на інші потреби працювали. Можливо, ще на армії в якійсь частині, але теж я не відслідковувала. Працювала зовсім іншому напрямку і, мабуть, і не думала, що знову прийдеться повертатись до того ж. Але коли сталася вже ця повномасштабна війна в країні, то було зрозуміло, знову потрібно включатися. Дівчата, однодумці, хлопці, які були тоді, ми за два дні точно зібралися і все зорганізувалося. Розумієте, якщо порівняти те, як було раніше, і те, як це зараз, то, ви розумієте, якщо тоді ми на кількість 300 пакетів вийшли десь примірно через півроку, то зараз вперше фасування, тобто за тиждень сушіння, ми напакували 456, здається, супів і борщів. Навіщо це потрібно? Багато хто не розуміє. І виникає питання загалом, це потрібно? Поясню таким чином. Що таке от такий пакунок сухого борщу чи супу? На жаль, забула в машині взяти, потрібно було взяти. Так. Отже, в одному супові чи борщеві підготовлено, насушено повністю все те, що має бути в борщу чи в супі. Наприклад, кожна господиня чудово знає, що борщ складається з буряка моркви, картоплі, капусти, томатна паста. Спеції. Спеції. Зеленушка якась, так? Кріпетрушка. От відповідно, все це є в цьому наборі. Гарно просушене і потім запаяне, завакуумоване. В кожному такому пакеті є інструкція, з чого, який склад і як приготувати. Один такий пакунок іде на 7 літрів першої страви. А 7 літрів першої страви – це, звісно, 10-14 чоловік точно погодованих. То ми, коли порахували, що за одне фасування, за перший тиждень роботи ми дали можливість з'їсти 8,5 тисяч перших страв, це значно, це дуже значно. І дійсно волонтери, які їдуть на нульовку, на першу, вони розмітають. Це розмітають. І я лише за суботу я віддаю, за суботу, неділю, передаємо все. В усьому ведеться облік. І по продуктах отриманих, і по нафасованих супах, борщах, і на видачі. Тобто до цього всього ми дуже строго відносимося. І так само по коштах. Чіткий контроль. І
Підзвітність внутрішня. Тобто, яким чином можуть люди допомогти, от просто громадяни? Вони можуть перерахувати кошти, тому що ви щось купуєте, вони можуть взяти до себе овочі, сушити, різати. Розкажіть, так, як людина може долучитись? Да. Значить, ну так, найлегше, мабуть, але не кожен може, це перерахувати кошти на картку. Завдяки цьому ми маємо можливість купувати овочі, купувати крупи, дрібну вермішель, спеції, томатну пасту поки що нам дають так, дякую. І от це перше. Друге – це підготовка на сушіння і сушіння. Добре, якщо є сушарка. Тоді чудово ми розказуємо, як потрібно. Створений телеграм-група, чат-бот створений. Ми всі зараз досить освічені, знаємо, як з цим працювати. І відповідно всі інструкції там є. Як правильно робити? Якщо десь виникають питання, ми допомагаємо, підказуємо. Угу. Потім на суші не збирається, і вже раз на тиждень в Гончаренко-центрі ми фасуємо. Угу. У нас наша телевізійна команда минулої суботи була, знімала сюжет. Скажіть, будь ласка, от люди, які фасують ці сухі супи, вони це роблять, скажімо так, ну там всі разом стають в конвеєр, чи кожен своє. Тобто, якщо у людини немає сушарки, чи може вона прийти на фасування, наприклад, допомогти руками, як багато хто хоче? Ну, по-перше, так, не всі мають сушарки, не всі мають змогу допомогти таким чином. У нас створена Google-анкета, куди записуються бажаючі, але вони прописують свої дані, прописують всю інформацію, яка там запитується, і далі їм приходить повідомлення відносно того, що вони запрошені. Єдина умовою, ну, відповідно, люди обов'язково повинні бути здоровими, маски, перчатки і свої ваги. Ще ємності і ложечка. Як працюємо? Ставиться конвеєр, і у кожного ваги, у кожного рецептура, і кожен знає, що він має скільки насипати в пакуночок. Далі пройшло по конвеєру, кінцеві спеції, і далі передали на пакування, на вакуумування. Ви вже згадали про борщ, але, наскільки я знаю, у вас не один рецепт того, що ви передаєте військовим. Що передаєте, крім борщів? Так, окрім борщу домашнього лагідного, в нас є, значить, в рецептурі, і робимо це суп рисовий бандерівський, суп пшеничний козацький, суп вермишелевий укропський. Зараз задумали зробити ще з вівсяними пластівцями, швидко розварюється. Це буде новий і буде називатися «Байрактар». Чудово. Скажіть, будь ласка, чи не відчуваєте ви нестачу в закупівлі саме круп? Тому що овочі, ми сільськогосподарська область, хтось передає безкоштовно, десь ви купуєте. Як з крупами? Дуже складно. Якраз із цим найбільша складність. Ми самі знаємо, що у нас відбувається в супермаркетах, крамницях і так далі. Окрім того, потрібно розуміти, що тут не просто крупа має бути. Краще, якщо це є січка, рисова, гречана. Ми ж розуміємо, що вона найскоріше готується. А суп готується нашим на протязі 15 хвилин від моменту закипання. Тобто за цей час повинна приготуватися і сама крупа. Це раз. Якщо це вермішель, то це повинна бути дрібна. Раніше у нас були в 2014-2016 році ще й були горохові супи. Там були горохові пластівці. Але ж ми чітко розуміємо, що на той час все набагато вільніше було і докупитися їх можливо було. Зараз ми ці горохові пластівці просто знайти не можемо. Так само досить велике питання з гречаною січкою. Ну, дякую Богу, ось мішечку привезли, вже супи будуть цього разу і гречані. Пані Олена, чи звертаються до вас з інших міст нашої області, з інших регіонів за тим, щоб співпрацювати, бо я бачила, що писали там, я з Бобринця хочу передати мішок сушеної картоплі. Як з ними працюєте? Чи можете ви поширювати, чи можуть люди використовувати ваші рецептури? Як взагалі за цим? Ми дуже відкриті, тому що ми чітко розуміємо, всі ми робимо одну справу. І всі ми працюємо на те, щоб наші хлопці були нагодовані, а відповідно легше йшли до перемоги.
І тому, коли до нас звертаються, ми підказуємо, що і як робити. Єдине попереджаємо, що обов'язково повинно дотримуватися технологія. Обов'язково повинні бути завакуумовані, запаковані пакети із сухими борщами і супами. Тому що, коли до мене звертаються, кажуть, а можна ми в зіп-пакет? Ні, не можна. Воно відсирює, підсвіте, потравите хлопців. Не можна. Тобто обов'язково додержання технології. Поради ми надаємо, консультації також. Всі ми працюємо на перемогу, і наш телевізійний канал також. Які плани вашої спільноти на після перемоги? На після перемоги. Ви знаєте, ще минулого разу наша волонтерська ініціатива «Кулінарна сотня Кіровоградщини» на той час була. І тоді говорили про те, що давайте, можливо, створимо громадську організацію. Чесно, саме я притормозила тоді цей процес, мабуть, я була не готова. Але зараз я чітко розумію, що це потрібно робити. Що, по-перше, так, допомога потрібна військовим. Раз. Але ж допомога потрібна і нашим біженцям, нашим людям, які змушені були тікати від війни. Так, я розумію, що є якісь табори, є якісь школи і так далі, де годують. Але ж багато хто розселюється по квартирах. І, вибачте, приготувати суп дуже складно. Чи то, а тим більше борщ. Перші страви потрібні. Потрібні для нашого здоров'я і фізичного, і психологічного. Ну, як українець без борща? То, відповідно, є думка про те, щоб надалі взяти і цей напрямок. І також говорили мені про це давно, я все ніяк не доходила так до такого рішення. Але є дуже велика кількість людей похилого віку, які і без війни не можуть собі приготувати гаряченьке, першу страву. І, можливо, саме і для цих людей наша допомога буде доречною. Так, дуже, такі думки є. Дуже-дуже дякую, пані Олена. Дякую, що завітали до нас у студію. Це була пані Олена Коряк, спільнота волонтерів «Годуємо патріотів». Шукайте у Фейсбуці групу, шукайте в Телеграмі групу, долучайтеся, допомагайте нашій армії, військовим біженцям, щоб вони були нагодовані, як каже пані Олена, да? І наближали перемогу. Дякую, що дивилися. Залишайтеся з нашим марафоном «Непереможний вітер». Тримаємо стрій.